Пінгвіни поблизу Української антарктичної дослідницької станції імені академіка Вернадського продовжують висаджувати яйця та чекати на дитинчат. Про це на своїй фейсбук-сторінці повідомляє Національний антарктичний науковий центр. Нагадаємо, що перші яйця на острові Галіндес, де розташована українська станція, з'явилися на початку листопада, тож перші дитинчата мають вилупитися на початку грудня. До нашого ефіру доєднуємо кандидата біологічних наук, біолога 27-ї і 28-ї українських антарктичних експедицій Сергій Глотов. Зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Сергію, вітаємо вас в ефірі, вітаємо пінгвінів в ефірі. Теж в ефірі. Доброго дня. Доброго дня. Доброго дня. Пане Сергію. Доброго дня, вітання з Антарктики. Пане Сергію. Найвідавнішого кутка України. Українська антарктичної станції, академік Вернадський. Так. Вітання всім. Пане Сергію, хочу вас запитати. Ми сказали, що дитинчата мають вилупитися на початку грудня. Для мене початок грудня – це вже завтра, 1 грудня. Є дитинчата? Розкажіть нам. Ще ми тільки очікуємо, оскільки очікуємо або на цьому тижні, наприкінці, або на початку наступного. Ми думаємо, що будуть перші пташенята. Все ще залежить від погоди, але вже десь терміни підходять, то 38 днів від моменту появи яєць до вилуплення перших пташенят. У нас починається антарктичне літо, і тому, відповідно, вже пінгвіни багато вже знесли яйця, десь 60-70% гнізд, які знаходяться на острові, вже з яйцями, і тому вони вже цей процес насиджування відбувається і десь починається, а десь вже в кожному гнізді, майже в кожному гнізді вже є яйця. От ви бачите колонія, яка знаходиться прямо біля станції Академік Вернадський, в 2-3 кроках біля входу. От тут також вже активно йде гніздобудування, і пінгвіни будують гніздечка, і також очікуємо появу пташенят. Пане Сергію, чи підпускають до себе пінгвіни, коли вони в такому, можна сказати, інтимному процесі висиджування яєць? Ну, вони от бачите, ми прямо недалеко стоїмо. Вони живуть своїм життям, займаються своїми повсякденними справами, насиджують яєчка, будують гнізда, збирають по всьому острову камінчики. Ми намагаємося працювати і проводити дозвілля і взагалі перебувати на острові, так, щоб в першу чергу не заважати мешканцям цього острова. Вони безпосередні господарі цього континенту. Ми відповідно так і поводимося. Тому пінгвіни живуть своїм життям, полярники живуть своїм життям, не зважаючи, не лякаючи один одного. От ви бачите, ми виходимося біля найближчих колоній пінгвінів. Вони на нас практично займаються своїми справами і ведуть своє життя і практично ніяк не реагують на людей. Пане Сергію, чи може чатувати якась небезпека на пінгвіні чи яйця? Хтось полює за ними? Так, у нас є поморник антарктичний, така птаха. От він є безпосереднім регулятором чисельності пінгвінів. Він полює на яйця. Вони сідають на невеличкі відступи, на каміння, на якісь такі виступаючі острівці зі снігу, і сидять і дивляться, якщо пінгвін відлучається від свого гнізда, поморник моментально підлітає і хватає його яйце, або іноді може навіть пташеня. І вони харчуються безпосередньо яйцями пінгвінів. Відповідно, вони один з одним співіснують, і поморник регулює чисельність пінгвінів. Але пінгвіни також навчилися захищатися, вони гуртуються, відганяють тих птахів. Ну і так от якось в природі це існує. Відповідно, так, є тут хижий птах, такий, можна сказати, який полює на пінгвінів, на маленьких пінгвінчиків, або на його яйця. Буває таке, і спостерігається, що ми спостерігаємо, як поморник може вкрасти яйце пінгвіна. Пане Сергію, скажіть, а хто висиджує яйця в парі, пінгвінячій парі? Вони по черзі. Один носить камінчики,
один сидить, знаходиться на хвісті, висипшує яйця або охороняє гніздо, щоб воно не було розорене по черзі. А скільки треба часу, аби пінгвіни подорослішали після того, як вони от з'являться на світ? Коли вони стають уже повноцінними такими членами пінгвінячого суспільства? Ну, вони десь, напевно, ще півтора-два місяця, то вони ще такі схожі на пташеняток, не мають таких пір'їв. Вони в пушку. Вони активно ростуть кожен день, вони збільшуються в об'ємі, вширш і вдовж. І відповідно ростуть, потім вони линяють, і вони вже схожі на цих пінгвінів дорослих. У них єдине, що тільки хвоста немає такого, як у дорослих пінгвінів. Але це десь до кінця травня. Місяця вони ще будуть рости, батьки їх вчать плавати, полювати, харчуватися. Потім пінгвіни, коли народжується багато пінгвінів, і вони утворюють такі пінгвінячі ясла і охороняють їх колективно. Тобто вони зганяють в разі небезпеки, зганяють всіх пташенят в центр, і вони знаходяться в центрі, а по краях знаходяться батьки, вони їх там разом і навчають, і охороняють в тому числі. І ми можемо спостерігати, коли вже пташенята дорослішають, то утворюються пінгвінячі ясла, які охороняє вся колонія, можна сказати. Пане Сергію, а скільки видів пінгвінів фіксуєте? Ну, у нас зараз в межах архіпелагу ми фіксуємо три види пінгвіна. Пінгвін субантарктичний, пінгвін Дженту, який знаходиться в мене за спиною. Також у нас на острові є ще декілька гнізд пінгвіна Аделі, а також є ще пінгвін антарктичний. Тобто три види пінгвінів. А в межах архіпелагу, де знаходиться станція Академік Вернадський. Що ж, пане Сергію, дякую вам за цю розмову, за те, що дали нам можливість трошки побачити вашого життя, такого холодного і такого пінгвінячого. Я захотіла на один день стати пінгвіном. Дивися, Настю, що потрібно, я почула, ходити, висиджувати яйця і збирати камінчики. Мені подобається цей розклад, графік дня. Так. Ну що ж, це був Сергій Глотов, кандидат біологічних наук, біолог 27-ї та 28-ї українських антарктичних експедицій.